Вітаю всіх, хто нас дивиться. З новим 2018 роком в ефірі програма «Шлях до Європи», яку розпочинаємо розповіддю про наших мужніх захисників, воїнів АТО. Завдяки їхній відвазі та патріотизму ми можемо все-таки продукувати в рідній державі якісні зміни на користь розвитку демократії та створення самодостатньої економіки. Інше питання – чи ми завжди створюємо цю якість життя на мирній території, чи ми так віддано, як хлопці в гарячих точках, захищаємо тут інтереси рідної держави, працюючи на пришвидшення реформ. Найвищою нагородою для себе учасники АТО вважають відзнаку «Народний герой України», яку визначає сам народ та бойові побратими. Церемонія вручення нагороди відбувається в різних містах України. Цього разу естафету прийняв Івано-Франківськ. Народний герой України – нагорода не державна, не урядова, не відомча, а від самого народу, за краще життя якого відважно і самовіддано борються сьогодні наші славні воїни на сході України. Загалом з 2015 року вже 300 учасників АТО отримали такі нагороди. Визначають претендентів на звання Народного героя України абсолютно прозоро та об'єктивно. Прозорий конкурс абсолютно. Будь-хто, хто вважає людину героєм, народним героєм, повинен заповнити електронне подання, вказати, чому саме вважає, за що вважає народним героєм і хто може підтвердити цей вчинок. Тоді нагородна рада, яка складається на 90% з народних героїв, обговорює цю кандидатуру, перевіряє і список на певне нагородження наступне викладає знову ж таки на всенародне обговорення. В Івано-Франківську 12 учасників АТО отримали відзнаку «Народний герой України». Це справжні чоловіки, на яких ми можемо повністю надіятися. Сильні, відважні, з почуттям гумору і великою вірою в добро та успіх нашої держави. Дуже багато шуткуємо з приводу смерті на фронті. Бо якщо не будемо шуткувати, то буде важко. Ми будемо мати державу. От так. І коли будуть так казати всі, хоча б 30% людей, то ми будемо її мати. Ми боремося за свободу народу, якщо не за государство, не за власть, а іменно за народу, якщо це дуже признательно. Такі люди достойні отримують цю нагороду, такі як друг Ганс Діма, він один із найдостойніших бійців, тому що він приїхав з іншої країни захищати нашу країну, ідею і народ. Дійсно достойно. Наші народні герої закликають нас бути сильнішими тут, на мирній території, не втрачати віру в краще майбутнє своєї рідної держави, діяти на примноження якості в усіх сферах життя. Цілеспрямованість та велика сила духу, волелюбність та шана до гідності всіх і кожного, зокрема, додадуть нам позитивної енергетики для перемоги. Важливу роль в сучасному світі відіграють дипломатичні зустрічі, переговори, спільні конструктивні рішення на користь миру та спокою. Українська дипломатія сьогодні також має чималу відповідальність в умовах російської агресії на території нашої держави. До речі, в кінці грудня відзначали 100-річчя української дипломатії, а кафедрі міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника виповнилося 10 років. Кафедра міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника – одна з наймолодших в Україні. Ініціатором її створення 10 років тому був теперішній ректор університету, професор, дипломат з багаторічним стажем Ігор Цепенда. Підтримали ідею також дипломати практики, які й стали першим ядром викладацького складу кафедри. Прихід завідувачем кафедрою надзвичайного і повноважного посла України нашого земляка Петра Сардачука був тим поштовхом, який розпочав цей проект. Я сьогодні можу завдячувати так само і надзвичайному повноважному послу Степану Волковецькому, і надзвичайному повноважному послу Зіновію Куравському, і багатьом нашим дипломатам, які сьогодні працюють за межами нашої країни. Ми пішли шляхом дипломати, вчать майбутніх дипломатів. І ця формула була вірною, тому що сьогодні ми створили дійсно достатньо молоду дипломатичну школу наукову, яка має дуже багато партнерів. Кафедра міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника росте і розвивається. Тут на високому рівні вивчають 5 іноземних мов, постійно відбуваються міжнародні конференції, форуми, круглі столи. Студенти мають можливість практикуватися в МЗС України, посольствах та консульствах в багатьох державах. Сьогодні, як ніколи, значення міжнародних відносин для України є непересічне
його важко переоцінити, тому що перебуваючи у стані війни з сусідньою державою, яка в економічному плані, яка в військовому плані в рази переважає Україну, без міжнародної підтримки складно було б вистояти. Кафедра міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника плідно співпрацює з міжнародними факультетами інших університетів України. Для дипломата, мабуть, вміння думати, вміння говорити, вміння аналізувати і словом перемагати там, де не можуть перемогти гармати. Ну, бо кажуть, врешті, коли говорять дипломати, то гармати не стріляють. І сьогодні це неабияк важливо для нашої держави. Студенти-міжнародники вже з першого курсу навчання усвідомлюють свою майбутню особливу поважну місію в суспільстві, відповідальність за створення позитивного іміджу України на світовій арені, за примноження позитивної якості в розвитку дипломатії, міжнародних зв'язків та утвердження безпеки рідної держави. Мені сподобалось те, що тут в наявності можна було вибирати різного роду мови. І, звичайно, що вивчати політику, зовнішню політику, внутрішню політику, яка є надзвичайно важливою в сьогоднішній день, при сьогоднішній ситуації у світі. Для мене дипломатія – це щось таке дуже важливе, це моя мрія з дитинства. Я ще з 6 класу хотіла стати дипломатом. І завжди я вважаю, що дипломатія – це мистецтво неможливе робити можливим. Тобто, дехто говорить, що дипломати, вони займаються якимись такими речами, які не мають відношення до нас. Але насправді це люди, які, по суті, забезпечують нам те, щоб ми спокійно жили, спокійно займалися тим, що маємо, і продовжували своє майбутнє. На урочистостях з нагоди 10-річчя кафедри міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника її випускникам вручили сертифікати члена Асоціації випускників. Тепер тут поважно обдумують створення наукової школи галицьких дипломатів та налагодження нових якісних міжнародних зв'язків. Далі про перші успіхи територіальної реформи. Програма «Добре» втілюється в об'єднаних територіальних громадах семи областей України, в тому числі і на Прикарпатті. Білоберізька, Старобогородчанська, Верхнянська, Печеніжинська, Більшівцівська, Матеєвецька та Нижньовербіська ОТГ успішно працюють в рамках цього міжнародного проєкту, який виконує організація Global Communities та фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки USAID, регіональний партнер програми – Громадський центр ділової ініціативи. Програма «Добре» втілюється в об'єднаних територіальних громадах семи областей України, в тому числі і на Прикарпатті. Білоберізька, Старобогородчанська, Верхнянська, Печеніжинська, Більшівцівська, Матеєвецька та Нижньовербіська ОТГ успішно працюють в рамках цього міжнародного проєкту, який виконує організація Global Communities та фінансується Агентством Сполучених Штатів Америки USAID, регіональний партнер програми «Громадський центр ділові ініціативи». Не може бути реформ без громади. Сама влада реформи не зробить, вона не спроможна просто це зробити. І тому, власне, ми зараз багато працюємо саме із громадським сектором. Ми пробували окремо з громадськими організаціями, з різним покоління вікового, з різними цільовими групами. Але, як виявилося, молодь найцікавіша до цих питань і найактивніша. І в нас так протягом цього року дуже гарно пішла робота з молоддю. Практично в кожній ОТГ створилася молодіжна рада. Експерти проєкту працюють безпосередньо в громадах, вивчаючи досвід, потреби, ініціативи, перспективні плани. Може бути дуже багато хороших ідей, розповідають консультанти програми. Але основне – вміти громаді організуватися над їх практичним втіленням, знайти пріоритети та визначити очікуваний результат. В рамках програми «Добре» велику увагу звертають на активізацію молоді в діяльності, спрямованій на розвиток ОТГ. Ми провели в першу чергу з літа, почали провели акцію «Чистий пляж». Ми згуртувалися, наш пляж всім сподобався. Ми загорілися, що ми такі молодці, нас гарно все вийшло. Потім провели танцювальні гуртки з дітками за гурткову діяльність, організували спортивні гуртки влітку для діток. Також провели початок крафтового мистецтва, провели невеличкі фестивалі створення гуцульської дерев'яної скульптури. Круглі столи, дискусії, обговорення, обмін досвідом мають також велике значення, стверджують лідери об'єднаних територіальних громад. Дуже показовим був наш візит в Кіровоградську область. В одну з громад, де ми побачили, як там облаштовано благоустроєний центр села,
Зокрема, що корисно, що ми для себе почерпнули, що жителі громади деякі елементи цього декору жертвують на користь громади, дарують громаді. І на цьому відзначено на тих на лавочки, там інші об'єкти, де відзначено, що це подаровано громаді таким-то, таким-то жителям. Ми себе таке саме запровадили. На засіданні круглого столу обговорили досягнення, успіхи, а також проблеми громад, партнерів програми «Добре». Мережа співпраці між ОТГ отримує стабільну та дієву платформу. Ми побували на одному яскравому заході в Печеніжинській ОТГ, який організувала молодіжна рада, та переконалися, що наша молодь – ініціативна, патріотична, відповідальна та творча. Схід і захід разом – так символічно можна назвати фестиваль колядок в Печеніжині, який в онлайн-режимі могли дивитися представники Глухівської ОТГ Сумської області. Проект «Голос громади» у місцевому самоврядуванні, який втілюється в рамках міжнародної технічної допомоги програми «Добре», крім інших багатьох прагматичних ініціатив, активно підтримує створення в новостворених ОТГ молодіжних рад. Приклад печеніжинського молодіжного активу яскравий та позитивний. За короткий період ця молодіжна рада організувала вже чимало добрих справ, навколо яких згуртовується все більше молоді. Сьогодні таке дійство, яке спрямоване на підтримання наших звичаїв, традицій, і цим дійством ми також хочемо поділитися з нашими колегами з Сумської області. Це буде такий своєрідний телеміст. З кожною нашою акцією все збільшувалась кількість людей, які нас підтримували. І зараз я не можу сказати, що в молодіжній раді тільки 20 чоловік, бо нас підтримує 100 і 120. І я думаю, що ця цифра буде зростати. Ми збирали іграшки для дітей-сиріт, об'єднала дуже велику кількість людей, не тільки молоді, а різного віку. І нам це надзвичайно приємно. Ми зібрали масу іграшок і змогли прийти з цими іграшками, подарунками до дітей, які цього потребують. Крім того, молодь Печеніжинської ОТГ бере активну участь в обласних, загальноукраїнських та й міжнародних проєктах. Серед 100 учасників, твори яких потрапили в книгу добра, є також учениця однієї з шкіл цієї територіальної громади. Ксенія Стефанія, учениця Сопівської ЗОШ перших-третіх ступенів, малюнок якої увійшов до книги добра, до історії про олівці. Бачимо зображення оповідання, яке ми розмістили на стінах селищної ради, як згадку про дуже гарний проект. Депутатський корпус Печеніжинської ОТГ однозначно підтримує всі молодіжні ініціативи, розуміючи всю велику місію наступності поколінь. Депутатський склад Печеніжинської селищної ради усвідомлює важливість діяльності такого органу, як молодіжна рада, і існує повне розуміння тої співпраці, тому що ланцюг поколінь, він ніколи не має перериватися. Створений бюджет участі, який має певною мірою задовольняти ті потреби тих проєктів, які заплановані на найближчий рік. Шкільна молодь з великою відповідальністю ставиться до збереження рідних звичаїв та традицій. Кожна школа вибирала свій яскравий репертуар, готували костюми, разом створювали сценарій. Ці виступи дивилися не тільки їхні родичі та гості тут, в Печеніжині, але й далеко, за кількасот кілометрів, представники Глухівської ОТГ Сумської області. Ми зараз у сучасному світі дуже часто забуваємо про ці традиції, і нам потрібно відроджувати, берегти для майбутніх поколінь, щоб нас могли згадувати, і щоб ми чимось відрізнялися від інших народів. Українські традиції – це скарб народу, і без нього не буде народу. Українські традиції потрібно берегти і дуже шанувати через те, що це наш оберіг. Це є наша традиція, якою ми пишаємося. Всі учасники фестивалю колядок отримали подарунки відділу освіти ОТГ, а керівники колективів – оригінальну відзнаку у вигляді ялинки, яку виготовляли самі члени молодіжної ради. Попереду в активної молоді Печеніжинської ОТГ ще багато задумів і планів для блага своєї громади. З вами була програма «Шлях до Європи». Ще раз вітаю з Новим роком та різдвяними святами. Хай 2018-й приносить тільки добрі новини, гарні події, позитивні рішення нашої влади на користь зростання добробуту народу. До зустрічі!